вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про важливу, про європейську тему, адже спікер у нас – представниця Закарпаття в Комітеті регіонів у Брюсселі Юлія Плиска. Вітаю. Доброго дня. Власне, на вас покладена дуже відповідальна місія. Вашими очами і вустами говорить зараз Україна у Європі. В чому саме полягають ваші завдання? Ну, власне, ця можливість так сталася завдяки домовленостям певним керівництва Закарпаття та керівництва Бургерленду в регіону в Австрії. І, власне, основна моя місія – це гідно представити Закарпаття як на соціальному, так і на економічному рівні. І аби представити з того боку, щоб всі зрозуміли, що Україна – це перспективно, це дуже престижно, і ми насправді не жертви, знаєте, як от інколи намагаються на інформаційному полі перебити ворожа країна. А ми борці, і борці насправді не тільки за Україну, але й за демократичні цінності всієї Європи. Власне, як ви переконуєте європейців? Які настрої у них? Що відчуваєте? Ну, насправді, там дуже багато, Брюссель – це столиця європейської дипломатії, там дуже багато різних інституцій, в яких зустрічі майже кожного дня в різні, і мало того, що ми там проводимо певну роботу в офісі разом з представниками Бургерленду. І окрім того, як в Комітеті регіонів, так і деякі заходи відбуваються і в кулуарах Європарламенту та інших інституцій, Єврокомісії. І беручи участь в цих заходах, розповідаючи про те, яке насправді є зараз життя в Україні загалом, і, зокрема, в Закарпатті, наскільки сильний економічний фронт саме в західних регіонах, в Закарпатті, і наскільки він важливий для всієї країни зараз, проводиться робота з презентації власне регіону. Які проекти найближчим часом, можливо, мають шанс реалізуватися вже завдяки співпраці? Ну, найперше, це така перша перемога Закарпаття, те, що ми вступили до Асамблеї європейських регіонів буквально за декілька тижнів виконавча рада Асамблеї погодила вступ Закарпаття. Як мені сказали, що ця робота проводиться від півроку до року при нормальних обставинах, але нам пішли після декількох зустрічей, нам пішли на зустріч, власне, і прийняли регіон уже за 2,5 тижні. Ми стали, входження погодили. І насправді це дуже престижно для регіону, але і це не тільки престижно, а й потенційно дасть гарний економічний ефект, тому що там є представники майже з усіх європейських регіонів. Якщо, знаєте, як оцінюють, кажуть, що якщо щось вартісне, то в це вкладають. І, власне, інші регіони вкладають в це, тому що вони платять дуже немалі внески щорічні. Але для Закарпаття це зробили на безкоштовній основі. І щорічний внесок теж не потрібно? Наразі там участь продовжується кожного року. І наразі від нашої співпраці з ними буде залежати доля подальших внесків. Але насправді нам погодили наразі безкоштовно. Які напрямки будемо розвивати в Закарпатті? Які перспективні найбільше? Ну, найбільше, мені здається, що з огляду на те, що в країні війна, і ми є тим економічним фронтом, який має, вся фінансування армії відбувається, так, для кого не секрет, з наших податків. Не можуть європейські держави напряму давати фінансування на якісь витрати, що пов'язано з армією. Тому ми маємо посилювати свій економічний ріст. І я думаю, що всі сфери, які є інноваційними, вони є в пріоритеті.
Це, зокрема, і відновлювана енергетика, це і системи транспорту, і маємо напрацювання ще декількох інших проєктів. Ну, якщо так загалом брати, то це напрацювання всієї області, в першу чергу керівництво області, там губернатори, заступників та моїх колишніх колег, які працюють в адміністрації. З тих проєктів, які вже озвучувались не раз, вони зараз прописуються, вдосконалюються, ми робимо великий шмат роботи щодо правильної подачі цих матеріалів. І вже потім в розмовах, аби, знаєте, коли я буду про щось говорити, було чим підкріпити і показано, що вже щось пророблено, тому що це дає великий ефект, коли вже перші кроки зроблені, а далі вже якась робота в подальшому. Ну, тобто ми когось беремо в союзники, а не просто в ініціатори роботи тут, тому що ініціаторами все-таки повинні виступати закарпатці і, власне, закарпатці. І на благо закарпатці. Так, і на благо закарпатці, ну, звичайно. Власне, це така робота в тандемі обласної ради, вас як представника, і, можливо, і уряд Бургенланду допомагає? Так, обласна адміністрація, звичайно, в постійній комунікації, з, в тому числі з обласною радою і з адміністрацією Бургерланду. Ми постійно спілкуємося, власне, з Бургерландом, з представниками Бургерланду ми працюємо в одному офісі. І, звичайно, що це такий тандем, який започаткований, власне, реновацією співпраці Закарпаття-Бургерланду між губернаторами, так, і це вже якесь таке логічне продовження, і всіх проєктів, які будуть втілюватись, я думаю, що ми також будемо втілювати їх в тандемі, тому що це перспективно, в них є той досвід, який вони надають нам, готові поділитися, і ці сфери, які є цікавими для нас, так історично склалося, навіть зараз геополітично, що вони є цікавими і для Бургерланду. Тому це дуже і цікаво, і захоплююче водночас, що навіть український регіон під час війни десь на, ну, звичайно, не у всіх сферах, але дуже в багатьох сферах на одному рівні з досвідом Бургерланду. Тому наша співпраця теж є плідною, і навіть, знаєте, той темп, який... європейський темп, я так називаю це, та він трошки повільніший роботи, напевно, ніж наш, але в той же час має свій плюс щодо більшої такої продуманості. От, власне, ми компілюємо ці два поняття. Ну, а які, власне, враження від самого Брюсселю? Ну, враховуючи те, що я патріот, я дуже люблю Україну, і мені подобається Брюссель, звичайно, але якщо брати для життя українцеві, для життя, мені здається, не буде нічого краще, ніде краще, як Україна. Тому я заангажована, я не можу сказати так об'єктивно, але, власне, гарне місто, коли сонечко світить, дуже гарне місто. Є ще подивитись, є який досвід перейняти, але в той же час ми розуміємо, що, наприклад, сфери, все, що стосується сервісів і послуг, то наразі, можливо, знову ж таки, для мене Україна є більш прогресивною в питаннях ціна-якість. Тому європейцям теж є, що від нас перейняти, я скажу так. Це теж приємно. Так, це дуже позитивно так якось виглядає. Власне, як вдається стукати і відкривати оці потрібні двері? Ну, кожного разу по-різному, напевно, але хочу ще згадати, в нас є ж там представництво України при Європейському Союзі і надзвичайний повноважний посол Ченцов Всеволод Валерійович. Ми також проводили там декілька зустрічей з приводу того, що вони, в них така більш поважна ще місія, вони представляють всю Україну, а ми на якихось своїх теж рівнях, ну, робимо одну і ту ж
вирішую роботу, так? І спілкувалися з багатьох питань, заручилися, можна так сказати, підтримкою і навіть перші кроки стосовно допомоги. Тому також вдячні, що українці, власне, не тільки вислуховують, а ще й допомагають, власне, зацікавлені, реально зацікавлені в розвитку і всіх інших регіонів. Єдине, що хочу сказати, що, напевно, так уже склалося за цей останній рік, так, що враховуючи, що європейці бачать рівень пошкоджень в інших регіонах, і вони більш сформовані, в них позиція допомогти в проєкції Ukraine Recovery. В Ukraine Recovery, так, основною метою є все ж таки відновлення цих всіх областей, які найбільше постраждали, відбудувати, відновити і так далі. Я ж з свого боку пояснюю, що, звичайно, це дуже важливий шмат роботи, але наразі не менш важливим є і економічний фронт, який, власне, зараз зосереджений в Закарпатті. І нам потрібно, це та історія, коли потрібно дати вудочку, а не рибку. Тому що якщо посилити економіку, вона в свою чергу посилить не тільки обороноздатність, а ще й потім і саме відновлення. І уже самим же ж європейцям не потрібно буде просто фінансувати відновлення, а можливо брати участь в якихось проєктах і кооперувати сили українців і європейцям і відновлювати так. Тому коли я доводжу такі аргументи, і це пояснюю з такої точки зору, то Закарпаття вже сприймається не тільки як найбільш безпечний регіон у воюючій країні, а й той регіон, який, власне, дозволяє воюючій країні зараз мати переваги на фронті. Чи готові вже якісь кошти вливати в нашу економіку, можливо, навіть якісь проекти, щоб допомогти нам оцей напрям дійсно економічний підсилити? Ну, наразі за місяць моєї роботи там вже пророблений немалий шмат, але зараз ми в активному пошуку наступним, так? Ми вже добрались до якихось таких майданчиків для комунікації, і наступним кроком є координація зусиль з іншими європейськими регіонами, ну, зокрема, найперше, це Бургерландом, для того, аби мати змогу отримувати гранти на інноваційні технології, які плануються до впровадження і в нашому регіоні. Просто, напевно, ще зарано це так озвучувати. Я вже, знаєте, про те, щоб мати результати і говорити про результати. От якщо ми вже маємо перші результати, круто, вже можемо про щось поговорити. А далі більше. Варто сподіватися. І ще хотіла б запитати, що чути у Брюсселі, що може впливати на прискорення вступу України в ЄС? Ну, от, власне, це було однією, напевно, з найперших тем для обговорення, власне, з паном Чинцовим. Сказати, що вони не переконані, європейці, власне, не переконані або не хочуть, я не можу. Тому що на кожній зустріч, на кожному засіданні, ми вже брали участь в багатьох комітетів регіонів, там про Європарламент, якісь слухання комісії були, звучить Україна, звучить українські згадки українських регіонів і так далі. І дуже важливим є факт, що вони також хочуть отримувати якийсь досвід з України. Тобто, мені здається, що європейці налаштовані взяти Україну в Євросоюз після перемоги не тільки для того, аби її відновити. Тому що, ну, будемо відверті, нікому не цікаво, завжди цікава співпраця на формулі «він-він», так? І вони від нас теж мають чого повчитися. І от в кулуарах говорять про те, що наш дух і наше відстоювання дуже круто звучить, коли позиціонування України йде як борців. І я, власне, намагаюся бути однією з тих людей, та, яка просуває цю, власне, цю позицію, що Україна – це борці, і ми своїм досвідом, вміннями і вмінням правильно згуртуватися в
такий непростий і нелегкий час на різних фронтах, в тому числі і на економічному, дозволити виграти країні. Тому що у європейців, в силу того, що у них немає таких життєвих обставин і просто немає необхідності, більш якийсь розмірений і повільний темп життя все ж таки. А українцям завзятості не позичати. От, власне, від цього світогляду йде, ну, як на мій погляд, йде, власне, протекція вступу України до Європейського Союзу. Я думаю, як тільки це стане можливо після перемоги все ж таки, ми станемо. Ну, от, власне, здобуваємо досвід, аби там уже бути не просто членами Європейського Союзу, а й знати, що там робити. І хотіла ще запитати, як вдається балансувати між двома країнами, двома містами, не забувати і про родину, але ви повністю в роботі. Ну, я знаходжу час все ж таки і на родину, на найбільш цінних для мене людей завжди можна знайти час. Але справді нелегко. Знаєте, в мене кажуть, бійся своїх бажань, бо вони мають збуватися, мають властиві збуватися. Ніколи не думала, що це відбудеться саме в такому ракурсі. І не дуже приємно, що в таких обставинах для країни, але все ж таки в мене завжди... Раніше я жила на два міста, Ужгород, Київ, а зараз просто на дві країни, тому все нормально. Що рухає? Які ваші особисті завдання? Мотивація допомогти країні, в першу чергу. Як би це банально не звучало, але це так. Тому що, ну і власне регіон. Тому що, звичайно, після цієї основної мети вже є якісь свої особисті, звичайно, амбіції, цілі, досягнення. Я ніколи їх і не приховувала, але це нормально, тому що тільки такі люди зможуть щось зробити корисне для... Власна амбіція, вона має стояти одразу другою після загальної мети. І тільки так можна досягти загальної мети, тому що... Навіть з мого досвіду спілкування і там за кордоном досить багато українців в різних структурах працює. Просто хтось працює на там якісь політичні партії, хтось в ще ну, з іншого ракурсу. Але всі хочуть перше перемоги України, всі мають свої власні якісь амбіції. І потім це в якомусь зв'язку, знаєте, навіть проекти краще клеються, коли там українець, там українець, там українець. Всі подосягали щось на своїх рівнях, але всі можуть скоординуватися або щось зробити круте. Тому так. Що ж, хай вам все вдається. Дякуємо вам, що так достойно представляєте Україну і Закарпаття в Брюсселі. А вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Працюємо разом на перемогу.